Полтавського Петровського кадетського корпусу на сьогоднішній день перебуває у власності Державної судової адміністрації, яка, як на мій погляд, була, вірніше, є надзвичайно сумнівним власником. Був дуже швидко виконаний науково-проектна документація на протиаварійні роботи на пам'ятці і почались ці будівельні роботи. Державна судова адміністрація, я хочу сказати, дала нам такий великий позитивний прецедент в місті, тому що, мабуть, це єдиний власник, який спромігся укласти охоронний договір на пам'ятку архітектури. Інші власники цього не роблять. Тому, якщо все ж таки фінансування цієї установи відновиться, то я впевнена, що Державна судова адміністрація буде дотримувати своїх зобов'язань і виконає всі протиаварійні роботи на пам'ятці, тому що сезон черговий осінньо-зимовий наступає, і атмосферні опади не на ненакриту будівлю, ви розумієте, що вони будуть, м'яко кажучи, не на користь. А якщо казати вже прямо, можуть бути руйнівними настільки, що подальша доля в реставрації цього об'єкту буде набагато важча, ніж вона є на сьогоднішній день.